компанія Рік Цван Київської області, Бориспільський район, 20 липня 2016 року. Презентую до вашої уваги салат головчастий маслянистий з назвою Джиска. Висока стійкість до проти борошнистої роси та попелиці. Має плоску будову головки з маленькою площаддю перерізу та закритим внутрішнім боком. Головки дуже гарного світло-зеленого кольору, які дуже легко збирати. Має міцні краї. Стійкі проти стрілкування з високою надійністю посівів. Придатний для вирощування у відкритому ґрунті з середини квітня до кінця серпня. Зверніть увагу, наскільки він красивий, вирівняний, так і хочеться його з'їсти. Супермаркет Насіння рекомендує Джиска. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.